Є такі роки, що аж сюди чути те саме, а там під лісом смотря куди вітер. До слова, жителі Олишина своє сміття теж вивозять на міське сміттєзвалище Хмельницького. Деякі звикли спалювати рештки, а органікою удобрювати присадибні ділянки. Їздить машина, от можна здавати, можна самим вивезти туди на мусорку. От. І є якісь частні, що платиш, не знаю скільки, там 60 гривень, і вони купляєш контейнер, і вони там собі приїжджають, забирають, хто має совість. А ніхто не має, то там всі посадки, все закидано, все абсолютно. Здаю, то син вивозить туди на мусор. Утім, для Олишинської сільської ради, що об'єднує 4 прилеглих населених пункти, проблема залишається актуальною. Відтак немає урн, а також власного комунального господарства чи бодай машини, щоб частіше вивозила сміття. Слід прибрати вже засмічені лісові посадки. Але для такого загального суботника потрібен не тільки час, а й чимало коштів. Ми передбачили, по моєму бюджеті, чи 50, чи 70 тисяч гривень, я точно не пам'ятаю, бо треба бухгалтерія. 50-70 тисяч гривень на рік. Для вивозу сміття з усіх оцих ваших сільської ради? Ну, да. Чотири села у нас. Ну, цього достатньо, цих коштів? Ну, звісно, ні. Ну, бажано було б пускати машину кожен тиждень. У нас більшість людей працюють в місті. Кожен їздить своїм транспортом, і в нас там біля сміттєзвалища поставили баки, і люди вивозять в основному сміття на машинах. Багато було у нас стихійних сміттєзвалищ. Іван Володимирович виділив нам і маніту, ми і машину організували, і ми десь 4 стихійних сміттєзвалища тільки цей рік вивезли. У нас договір був з спецкомунтрансом, ми вивезли на свалку його. А так, зараз дуже така пора, от, чути, свалка воняє. І раз в рік обов'язково там виникають, ну не обов'язково, пожежі. Той рік була пожежа десь тиждень, тут не було в селі ніяк дихнути, нічого. Воно накрило повністю димом. І з цим сміттєзвалищем теж вже треба ж якісь міри приймати. З 56-го року воно відкрите. Ви куди? Ви туди вивозите? Теж да, своє сміття? Да. Тобто ви... Вивозимо, да. От ми пускаємо раз в місяць машину по сільській раді, ну це як депутати нам запрос роблять, що вже люди жаліються, що треба везти сміття, ми пускаємо машину і вивозимо на свалку. Своєї техніки в нас зовсім немає. Якби була техніка, працювало комунальне господарство, нам би було якось, може, трошки простіше з цим боротися, там, і людей би наняли, щоб які працювали. У Європі, куди ми так прагнемо, сміття вже давно є вторинним ресурсом. До того ж, економічно вигідним. Наприклад, Швейцарія своє сміття вже переробила і купує його за кордоном. А наші люди й досі смітять. Закон передбачає за викидання сміття у невстановленому для цього місті адміністративну відповідальність. Засмічення територій побутовими та будівельними відходами тягне за собою штраф у розмірі від 340 до майже 1500 гривень. Та от притягнути до відповідальності таких порушників майже неможливо. Тож і далі ростуть стихійні сміттєзвалища й поблизу маленьких сіл, особливо прилеглих до обласного центру. Як видно, проблема сміття – це проблема насамперед культури та самоповаги. От йдуть на гречани на роботу, такі бувають, що викидують, а потім звертаються до нас, от приберіть нас тут. Ну, об'ясняєш людям, це ж не я вам сміття привіз, ви самі сюди принесли, самі сюди ж ви, ваш куток ви тут живе, самі накидали, а потім кажуть, приберіть. Наталія Поліщук, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.